Фізична особа-підприємець – досить проста організаційна правова форма для здійснення бізнесу фрілансеру. Проте під час реєстрації фрілансеру не завжди зрозуміло, який КВЕД потрібно обрати. В цьому відео я зібрав декілька варіантів та загалом в цілому розібрав ситуацію. Тому додивись це відео до кінця і ти повністю зможеш розібратися в цій темі. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям повністю вести, припинити, а також зареєструвати їхній бізнес. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, то підписуйся на мій канал, а також читай мій блог на моєму сайті. Також в індивідуальному в оплатному порядку я надаю юридичні послуги та юридичні консультації. Контакти є на відео та на моєму сайті. Реєстраційна форма для відкриття фізичної особи підприємця передбачає обрання КВЕДів, видів діяльності. Крім того, види діяльності важливі з податкової точки зору, оскільки на спрощеній системі оподаткування можна займатися лише тим видом діяльності, який вами обрано як КВЕД. Відповідно, якщо ви займаєтесь тим видом діяльності, який ви не обрали, то вас можуть позбавити спрощеної системи оподаткування, а також накласти штрафні санкції. В мене на веб-сайті є дві статті про вибір системи оподаткування, а також про реєстрацію фізичної особи підприємця. Рекомендую тобі обов'язково ознайомитися з цими статтями, щоб повністю розібратися, як загалом вибрати систему оподаткування та зареєструвати фізичну особу підприємця. Фрілансер насправді поняття гранично широке. Це може бути копірайтер, дизайнер, монтажер відео, програміст, маркетолог чи будь-яка інша особа, яка власне здійснює роботу віддалено. Згідно українського законодавства, такого виду діяльності як фріланс немає. Тому в конкретній кожній ситуації потрібно підбирати КВЕДи індивідуально. Також в українських реаліях найбільш популярними видами діяльності для фрілансу є програмування. Тому найактуальніше програмісту обрати основний КВЕД 6201, а як додаткові обрати 6202, 6209 та 6311. Саме ці КВЕДи повністю покриють види вашої діяльності. До речі, я зняв окреме відео про податки для фрілансера. Якщо тебе це цікавить, можеш ознайомитись із цим відео та дізнатися про всі податки. Також часто фрілансери займаються налаштуванням реклами, чи це в AdSense, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Власне, для таких фрілансерів потрібен вже інший КВЕД, а саме 7311 рекламні агентства. До речі, такий самий КВЕД підійде і для осіб, які займаються блогерською діяльністю, незалежно від платформи, чи це Instagram, YouTube, Facebook, чи можливо якийсь текстовий блог. До речі, я вже зняв відео та скоро опублікую на моєму каналі окремо про блогерів. Розкажу, як їм зареєструватися, які податки платити та все індивідуально конкретно для блогерів. Якщо тобі це цікаво, то обов'язково слідкуй за моїм каналом. Якщо ти фрілансер і займаєшся монтуванням відео, то тобі актуально обрати КВЕД 5912. Якщо ти займаєшся копірайтингом, то є два варіанти КВЕДу. Зокрема, це може бути 6399 або ж 8299. Отже, як загалом зрозуміло, КВЕД, який потрібно фрілансеру, залежить від самого фрілансеру і від того, чим він займається. Але тут є один великий нюанс. Наприклад, ти фрілансер різноробочий. Раз працюєш на дизайні, раз монтуєш відео, раз взагалі текст якийсь пишеш, а потім рекламу налаштовуєш. Який КВЕД тобі в такому випадку обрати? Тут існує два підходи. Перший підхід – це просто обрати більшу кількість КВЕДів, оскільки в ФОПу дозволено обирати багато КВЕДів і податок від цього не збільшується. Крім того, якщо ти працюєш на закордонну біржу фрілансу і отримуєш гроші через Payoneer, або якусь будь-яку іншу платіжну систему, то тоді можна обрати загальний КВЕД «Інформаційні послуги». Він є під номером 6399. Оскільки неможливо відслідкувати, які ти саме послуги надаєш, просто виставляєш інвойс на інформаційні послуги. Але це актуально тільки для того, хто отримує гроші посередньо через платіжні системи. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ти загалом зміг собі прояснити ситуацію із КВЕДами для фрілансеру і зможеш собі правильно зареєструвати фізичну особу підприємця. Якщо в тебе є якісь питання, я завжди готовий надати тобі юридичні послуги та консультацію. Контактні дані є на відео або на моєму сайті. Також обов'язково пиши коментарі, я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові круті відео, а також розкажи про мій канал своїм друзям та розкажи їм про це відео. А також переглянь інші відео на моєму каналі, а там багато цікавого про податки та здійснення бізнесу в Україні, ну і про закриття бізнесу.